Сьогодні, напевно, одна з найбільш головних тем, яка цікавить багатьох, це права пацієнтів у поліклініках і лікарнях. Дуже часто складається ситуація, коли багато людей кажуть, що ми просто себе відчуваємо беззахисними або особи без прав, коли ми звертаємось до лікарів. Друзі, пам'ятайте, що згідно з конституцією України, згідно з законом України про основи законодавства про охорону здоров'я та цивільним кодексом. Ми маємо ряд прав. Не ставтеся до прав ну як до чогось мофного. Пам'ятайте, що в, за загальному, якщо ми маємо права, то працівники, медперсонал, працівники лікарні і поліклініки мають обов'язки. Отже, перше право, яке варто відзначити, це право на медичні профілактичні заходи. В лікарні варто дійсно дізнаватися, що конкретно для населення, для конкретно для мене є безкоштовним. Сьогодні надаються ряд медичних послуг безкоштовно. Друзі, я не жартую, Це є відповідно до медичної реформи і цих законів, які я сказав. Право на отримання. Безкоштовних медичних послуг, особливо що стосується профілактики. Тому, якщо у вас, наприклад, турбує якісь віруси, епідемії і тому подібне, і ви не знаєте, як себе захистити, просто зайдіть в поліклініку чи в лікарню і запитайте, що конкретно зараз безкоштовно надається щодо профілактики вашого здоров'я. Наступне право на доступність до закладів охорони здоров'я, що означає, що ніхто не може вас. Вам заборонуєте відвідати лікарню чи поліклініку, чи вигнати вас з лікарні чи поліклініки це ваше право, а їхній обов'язок. Якщо ви потребуєте лікування, то вони повинні його забезпечити відповідно до Конституції України, закону України про забезпечення охорони здоров'я, або точніше, як він називається, про охорону здоров'я і цивільним кодексом України. Третє право на згоду на медичне втручання. Та право на відмову від, від медичного втручання. Я думаю, це одне із найголовніших прав, коли ви маєте надати право, щоб конкретний лікар здійснив вам конкретні процедури, а також особливо це стосується вагітних. Пам'ятайте вагітні, ви маєте право відмовитись від багатьох медичних процедур, які вам нав'язуються. Я хочу сказати, що ми з дружиною. Понад 70% всіх медичних втручань, які дуже часто шкодять і дитині, і матері, відмовилися. Не будьте, як вибачте, як стадо ягнят, яких сказали зробити аналіз, і ви погнали, наприклад, робити там на вимір рівня цукру в крові. І ви випиваєте там величезну кількість глюкози, яка б'є по дитині, і по вас, щоб дізнатися, що у вас все життя було все добре з, з рівним цукром в крові, а тепер щось сталося не так. Думайте головою, особливо коли ви в медичному закладі не спішіть підписувати документи, які ви надаєте без всяких обговорень лікарям застосовувати будь-які медичні маніпуляції щодо вас. Щодо окремої, так, але не щодо всіх, і, і вибирайте обов'язково це. Ви маєте право на свободу виборів в галузі охорони здоров'я. Що означає право на вільний вибір лікаря? Тобто, якщо вам якийсь лікар не подобається, це не означає, що ви повинні в нього лікуватися. Ви маєте право замінити лікаря. Право на вибір методів лікування це не означає, що лікар вам призначив якесь лікування і лікуйся, хоча воно вам погано. Дізнайтеся в альтернативні джерела, і скажіть, шановний лікар, я хочу, щоб ви мене саме лікували таким методом. І я вважаю, він найкращий для мене. Наступне право на лікування за кордоном у разі неможливості надання такої допомоги в Україні. Зараз в Україні є достатньо програм, де держава фінансує з державного бюджету щодо лікування за кордоном. Якщо ви бачите, що в Україні немає ефективного лікування або взагалі відсутнє таке лікування, то обов'язково шукайте таке лікування за кордоном. Право на медичну таємницю, що означає, ніхто. Окрім рішення суду, не має права ознайомлюватися з вашою історією хвороби, чи медичною карткою чи тому подібне. І ніхто не має права розголошувати таємниці вашого лікування. Право на якісну медичну допомогу. Оцінюйте, звичайно, як ставляться до вас лікарі, як ставляться до вас санітари. Якщо вони це роблять похабно, нагло, пам'ятайте, що у вас є це право на якісну допомогу. Що означає, що ви маєте право скаржитись у разі відсутності та. Такої якісної допомоги. Право на інновації законодавство говорить, тобто на використання щодо вас, якщо ви погоджуєтеся, сучасних методів лікування, не застарілих, які часто вже шкодять, а не допомагають, а на сучасні методи лікування. Право на попередження заможливості від страждань і болю. Тобто, вас повинні попередити, що буде зараз боліти, наприклад, дуже сильною. Конкретне втручання здійснить вам відповідні дискомфорти чи навіть страждання. Вас повинні попередити про це. Право на індивідуальний підхід лікаря це також дуже серйозне право, що означає, що вас не повинні лікувати як всіх. Ні, ви можете мати свої окремі відповідні властивості необхідності щодо вашого лікування, і ви повинні наполягати це лікарю, що не можна ставитися як до всіх того, тому що кожний організм індивідуально реагувати. Він може індивідуально на кожну медичну процедуру чи на вживання тих чи інших ліків. Право напевно, цим правом і закінчу, що дуже важливо на оскарження неправомірних рішень лікарів, їх дій чи бездіяльності. Пам'ятайте, за часту наша медицина є тому така погана, тому що ми мовчимо, а нам не можна мовчати, особливо коли неякісно обслуговують нас. Ми повинні скаржитись до головного лікаря, до управління охорони здоров'я, до міністерства охорони здоров'я навіть на гарячу лінію. Скаржиться, і я переконаний з власного досвіду я кажу: як правило, є краще, тому що люди часто бояться, що буде гірше, дуже рідко. Все рівно всі бояться за свої посади, всі бояться за те, щоб щодо них здійснювали кримінальне провадження. Тому треба скаржитися. Ваш адвокат Сергій Гулова, канал безкоштовних юридичних консультацій. Почуймося.